За ініціативи Прилуцького міського голови Ольги Попенко, у Прилуках започатковано нагородження школярів-переможців всеукраїнських олімпіад, науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, стипендією та одноразовою грошовою допомогою. Традиційно нагородження відбувалося 1 червня у День захисту дітей. Відзначалося вона по-особливому урочисто та яскраво. Міський голова Ольга Попенко щорічно вітала кращих з кращих школярів, відмічала досягнення кожного обдарованого учня, дякувала викладачам та батькам за сумлінну працю та підтримку юних талантів. Проте цього року в організацію святкувань свої корективи вніс карантин. Але при цьому не вплинув на момент урочистості та важливості відзначення кращих учнів та вихованців. Дорогі діти, щороку у перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Дитинство – це найпрекрасніша мить у житті кожної людини. Це пора здійснення мрій. Немає більшого щастя в житті, аніж посмішка дитини. Тому піклування про підростаюче покоління, його майбутнє – це головний обов'язок батьків, суспільства і держави. Врешті-решт, саме для цього ми живемо і працюємо. Тому вже стало доброю традицією вітати учнів, які досягли високих результатів у всеукраїнських учнівських олімпіадах, конкурсах, спортивних змаганнях, саме в цей день, у День захисту дітей. Мені сьогодні, як міському голові, приємно і почесно вітати вас, дорогі діти, дякувати наставникам вашим і педагогам, керівництву шкіл, гімназій, ліцеїв, закладам позашкільної освіти. Особливі слова подяки хочу сказати батькам за розуміння, за підтримку, за допомогу і за перемогу. Дорогі діти, ви наш найдорожчий скарб, ви наша надія, наші сподівання, ви наша радість і наше майбутнє. Перемога у всеукраїнських олімпіадах, конкурсах і змаганнях для більшості з вас стане стартовим майданчиком творчого, інтелектуального і духовного зросту. Здобувши перемогу, ви сміливо, впевнено заявили усьому суспільству про своє бажання, про своє прагнення вчитися, вивчати, досліджувати науку, займатися спортом, примножувати інтелектуальний потенціал свій і своєї держави. І на цій життєвій стежині ми вам бажаємо тільки успіху, тільки добра. Ми бажаємо вам міцного здоров'я. Звичайно ж, гарного, веселого, змістовного відпочинку під час літніх канікул і зазвичай сяючих посмішок на ваших обличчях. Цьогоріч серед учнів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів стипендію Прилуцького міського голови отримає 5 чоловік. Це старшокласники гімназії номер 1 та 5, ліцеїв 6 та 7 та вихованка дитячо-юнацької спортивної школи. Будуть відзначені і 60 юнаків та дівчат, які стали переможцями обласних та всеукраїнських олімпіад та конкурсів. По-особливому у новому ексклюзивному форматі школярів-переможців відзначає і телеканал «Прилуки» серією сюжетів про обдарованих та талановитих.